На трасі між селами в Вознесенському районі фермери знайшли протитанкову міну. Снаряд контрольовано підірвали сапери. До цього він понад 3 місяці загрожував кожному автомобілю, який проїжджав дорогою. Цією дорогою щодня проїжджають десятки машин та сільськогосподарської техніки. Юлія, дружина фермера, була поруч із чоловіком, коли той знайшов протитанкову міну дорогою до поля. Поїхали на поле трактором з прицепом. Чоловік знаходився біля трактора в той час, коли побачив щось незрозуміле на дорозі. Підійшов ближче, розгорнув, подивився, що це не просто бляшанка. Зайшов в інтернет, щоб хоч трохи розуміти, правда-неправда. Таки підтвердило, що це міна. Відповідно, викликали службу, рятувальників. Аби не допустити на місце людей до прибуття саперів, на місці чергували поліцейські. Від місцевих мешканців надійшло повідомлення, що було виявлено протитанкову міну. Слідча оперативна група здійснила виїзд. Нас вже прислали потім для охорони місця події. Знайдену міну знищили шляхом контрольованого підриву співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Юлія говорить, після такої знахідки стало лячніше. Ви знаєте, дуже страшно. Коли вони тут стояли, ми ж розуміємо, чому там саме, тому що вони туди уїхали. І відповідно зараз страшно, тому що ти не знаєш, де вони були, де саме вони що могли, який подарунок могли залишити і як їздити. Тим паче тут між селами дорога і люди всі їздять тодою, щоб коротший був шлях. Це відеокадри, відзняті місцевими жителями після відходу від сіл колон ворожої техніки на початку березня поточного року. Підрив снарядів, які залишили російські солдати, розбиті автомобілі тощо. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.